Суперфудів там точно немає. Натомість є пара шкарпеток на місяць та пальто раз у п'ятирічку. Український споживчий кошик та прожитковий мінімум – це фікції, абсолютно відірвані від реального життя. Але саме вони лежать в основі багатьох реальних бюджетних розрахунків. Зокрема, і проєкту державного кошторису на наступний рік. Чому ці найважливіші показники в Україні ледь дотягують до рівня фізичного виживання? І як ці соціальні величини формують в Європі? Розбиралися Олена Зоріна та Олена Абрамович. Без інтернету і жодних мобільних розмов за тескавою і візитами до перукаря. Але не більше 6 разів на рік. 2 кілограми сала, 8 свинини і 9 ковбаси замість вершкового масла, маргарин, майже центнер, картоплі і 24 кілограми цукру. Це те, що урядовці щороку закладають для українців у споживчому кошику. Якби українці жили на ті ціни, які нам рекомендує уряд, і на той споживчий кошик, який він розрахований, я думаю, ми були усі красиві, підтягнуті та стрункі. На практиці, каже Анна із Кропивницького, все інакше. Вона мешкає з цивільним чоловіком в орендованій 2-кімнатній квартирі. Плата за житло і комуналку – найвагоміша стаття витрат у родині. Чимало грошей тягне машина та холодильник. Будь ласка, брокколі один. Один похід на ринок, як сьогодні, це не менше 100 гривень. Хоча сумка не важка. Там трохи овочів і фруктів. Брокколі, гриби, болгарський перець і банани. Живуть у родині, хоч і з середніми статками, але майже як вегетаріанці. Та все одно витрати на місяць більше, аніж розраховують урядовці. Ми на продукти витрачаємо близько 3000 гривень. Це враховуючи те, що ми не вживаємо майже м'яса, не куштуємо хліба. На одяг родина Анни витрачає те, що залишається. Речі я там купую чи через інтернет-магазини, чи ми їздимо там до іншого міста. Щомісяця щось купую собі на сезон. Це можуть бути там і шкарпетки, і білизна. У споживчому кошику купівля тих самих шкарпеток чи спідньої білизни – ціла подія, не кажучи вже про таку розкіш, як верхній одяг. На гардеробі українця у споживчому кошику добряче зекономили. Новий зимовий одяг раз на 3 роки, демісезонний – раз у 5-річку. Сукня – одна на 3,5 роки, штани – раз на 4. І 10 пар шкарпеток для чоловіків та 6 пар колгот для жінок – те, що можна купувати собі раз на рік. Це вже не кажучи про речі глобальніші. Люстру, диван, шафу чи ліжко українці за розрахунками держави мають купувати раз на 1/4 століття. Раз у 10-річку – виделки з ложками і телевізор. Раз на 8 років – чайник. Не працює і не може працювати правильна машинка там 14 років. Я не дуже розумію, де можна знайти шкарпетки, які будуть там 4 місяці жити. В який спосіб новонароджений до 2 років може носити один той самий комбінезон? Споживчий кошик – це основна складова прожиткового мінімуму. Це величини, на основі яких розраховують соціальні параметри, пенсії, виплати. І український кошик, і споживчий мінімум називають мінімумом виживання. Бо навіть змагатися із сусідніми Білоруссю чи Росією ми ледве можемо. Деяких продуктів, навіть таких суттєвих, як м'ясо, молочні продукти, іноді закладена в Україні норма на 20-30% нижче, ніж у наших східних сусідів. Єдине, що ми більше споживаємо за товарами, послугами та продуктами, це лише цукор та цукровмісні продукти. Зараз прожитковий мінімум в Україні трохи більше 2000 гривень. Президент нещодавно обіцяв підвищення удвічі. Та в проєкті бюджету підвищення набагато скромніше – на 100 гривень у півроку. І це дуже відірвано від реалій. Пенсіонери вважають, що необхідно їм зараз мати 11,5 тисяч гривень. Люди, які працюють, рахували, що їм буде достатньо 19 300 гривень в середньому по нашій країні. Це є фактично мінімальний прожитковий мінімум за принципом європейським. Споживчий кошик за всю історію України переглядали лише двічі в останні 3 роки тому. Бо суди зобов'язали. Адвокат Станіслав Батрин, автор позовів, каже, щороку вимагають це від уряду. Але марно. Ми отримали рішення про те, що в Україні розмір прожиткового мінімуму є незаконним. Споживчий кошик в Україні сформований неправильно і незаконно. Це означає, що ті набори продуктів харчування, непродовольчих товарів та послуг, які нам всім подаються як споживчий кошик, що вони також не мають під собою обґрунтування. В Бельгії
споживчий кошик приглядають щороку. У 2019-му додали 9 позицій. Це, наприклад, кулінарні книги, послуги дієтолога і навіть татуаж. Загалом же перелік величезний – до 800 позицій. Серед них – відпочинок на морі, в горах, комп'ютерні ігри і навіть доставка квітів. Формують європейці список залежно від тих товарів і послуг, якими населення користується найчастіше. У британців, приміром, у кошику ще квитки на футбол і послуги садівника. Німці пішли далі. Там не лише цифрова техніка, заняття у фітнес-клубах, а й пиво. У французів – вино. Походи у ресторани, поїздки на таксі та корм для домашніх улюбленців. В Якоба немає ні котів, ні собак, але на яку суму реально прожити в Бельгії, він знає добре. Переїхав сюди кілька років тому. Мешкає в містечку Льовен. Маленька охайна квартира, на столі квіти. Ми купуємо квіти десь двічі на місяць, але я не знаю, скільки вони коштують. Прожитковий мінімум тут 1000 євро. Мінімальна зарплата – 1500. За них не купиш усе, що закладено в споживчий кошик, але бельгійські закони цього й не передбачають. Кошик у них для визначення інфляції та індексації зарплат. Було б складно прожити тут на таку суму. Вартість оренди житла дуже висока. У нас маленька квартира, ми майже стільки платимо лише за оренду. На оренду житла у бельгійців зазвичай йде до половини сімейного доходу. На харчування держава заклала в прожитковий мінімум приблизно 400 євро на сім'ю. Ця сума реальніша, каже Якоб. Ми купуємо продукти раз на тиждень у супермаркеті, і це зазвичай чек на 70-90 євро. У холодильнику овочі, йогурти, сири – це те, що купують регулярно. Що рідше, це, мабуть, лосось чи якісь там різні види м'яса. Сім'ї, які не можуть дозволити собі м'ясо та рибу хоча б через день, ще й мають проблеми зі сплатою рахунків за житло та не володіють машиною, класифікуються у Бельгії як такі, що перебувають в особливо скрутному становищі. Таких тут 5%. За межею бідності 15% населення. Це одинаки з доходом менше 1100 євро та сім'ї з дітьми, які отримують до 2300 євро на місяць. Мова, звісно, не про Якова. Ми літаємо десь разів 9-10 на рік. Одна поїздка – це приблизно 100 євро на людину. Тому на авіаквитки йде щонайменше 1000 євро на рік. Авіаквитки, до речі, теж включені до бельгійського споживчого кошика. Цьогоріч удосконалили методику визначення вартості. Враховують акційну ціну за 2 місяці до подорожі, бо саме так планують поїздки більшість європейців. Аби споживчий кошик був максимально наближений до реальності, враховують і дані касових апаратів у магазинах, і історії онлайн-покупок, і соціальні опитування. Чому в європейців кошик настільки багатший за український? Експерти в Україні знизують плечима. Кажуть, певно, стабільності там більше. В нас зміни можуть бути так. Бац, плюс 30% зростання цін на продукти. Бац, мінус 20% падіння рівня життя. В них плюс 0,5%. Плюс 0,3. Адвокат Батрин готує черговий позов про перегляд базових складових бюджету прожиткового мінімуму і споживчого кошику. Має бути проведена в Україні науково-громадська експертиза. Кожен показник має бути обґрунтований. В Україні може бути, як в Європі. Варто лише підхід поміняти. Що, якщо ми не виконуємо ці норми в будь-якому разі і не виконуємо вже років 15-20, для чого вони потрібні? Давайте тоді просто визначимо, якщо я є вегетаріанцем, для чого мені норма по м'ясу. Тому ми визначаємо лише загальну суму, яку людина повинна витратити на продукти. Додаємо сюди ще товари, послуги. Визначити реальну цифру і поступово до неї крокувати. Але чи підуть на це урядовці? У профільному міністерстві вже замислилися щодо реформування прожиткового мінімуму. Планують відв'язати від нього понад 150 виплат і фінансових показників, залишивши лише пенсію і допомогу малозабезпеченим. Та як це вплине на мінімальну кількість, там поки не уточнюють. Олена Зоріна, Олена Абрамович, Олена Бринза, Оксана Сергієнко, Геннадій Анікеєнко, Вадим Свиридонов і Володимир Кувакін. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».